Почали з наболілого ситуації з коронавірусом у Закарпатті, адже область досі не може перейти на третій рівень послаблення карантину завдяки росту показників захворюваності. Лікарні краю переповнені хворими на COVID-19. Частка важких хворих зростає, як і рівень смертності. Зайшли ми вже за 3 тисячі. Динаміка продовжує наростання. Дуже високий у нас коефіцієнт інцидентності, так званий. Ми в п'ятірці лідерів так і залишаємось, і по динаміці, і по кількості. Спалахи фіксуються саме в районах. Не працюють у нас дитячі садочки, не працюють внутрішні приміщення закладів громадського харчування, не працюють спа-зони і басейни в курортно-туристичних розважальних туристичних закладах. Обмежили ми рух громадського транспорту на вихідні, поставили два блокпости на двох перевалах при в'їзді в Закарпатську область. Наслідки негоди 23, 24 та 28 червня 2020 року – ще одне пріоритетне питання порядку денного. Попередня сума збитків визначена, проте може ще коригуватися. Підготовлені акти обстеження, дефектні акти, зроблені кошторисні розрахунки і вже направлені в Мінрегіон, Міністерство фінансів, Міністерство економіки на суму 179 мільйонів 872 тисяч. Тому ми теж очікуємо вже, що Кабінет міністрів, уряд врахує наші пропозиції і виділить нам ці кошти. Відзвітували і щодо освоєння державних коштів в Україні. За рахунок ДФРР в області фінансується 23 об'єкти, 12 з них у рамках проєкту «Велике будівництво». Понад 20% грошей вже освоїли. Це майже 68 мільйонів. З державного бюджету майже 13 – з місцевого. На сьогоднішній день вже профінансовано за рахунок коштів державного бюджету 39 мільйонів. Це 57,7% від передбачених асигнувань. З місцевих бюджетів 4,2 мільйона гривень. Освоєно за рахунок ДФРР вже 6,8 мільйонів, і з місцевих бюджетів 4,2 мільйона. Тобто всі об'єкти, що стосуються шкіл і садочків, вони, крім одного садочка, вони очікують вже фінансуються і вже ведуться будівельні роботи. Ще один садочок буде будуватися за рахунок коштів субвенції на економічний розвиток окремих територій. Торкнулися й напрямку інвестиційної привабливості краю, зокрема, у перспективі розвиток ринку та будівництва електрокарів. Наразі уряд розглядає два законопроекти народного депутата Роберта Горвата, що передбачають зменшення податкових і митних платежів за ввезення електрокарів та комплектуючих для їхніх двигунів. На базі потужностей Єврокару планують співробітництво з Volkswagen AG. Це дасть додаткові робочі місця краянам і надходження до бюджету. Верховна Рада затвердить пропозиції про надання преференцій і пільг для автовиробників, які займаються збором саме електромобілів, тому що сьогодні непропорційна система розмитнення або оподаткування виробників. І дай Бог, то ми зробимо на базі нашого закарпатського підприємства, зробимо такий центр автомобілебудування. Торкнулися інфраструктури краю, зокрема, ремонту та будівництва доріг та мостів. Нагадаємо, протяжність мережі автомобільних доріг загального користування області – 3351 кілометр, в тому числі у сфері управління служби автомобільних доріг у Закарпатській області державного значення – 926 кілометрів, в сфері управління – 72%. Від протяжності доріг загального користування місцевого значення районні та обласні – 2427 кілометрів, обласні – 55 доріг, 1008 кілометрів, районні – 295 доріг, 1416 кілометрів. З 39 об'єктів, з яких у нас на сьогоднішній день 28 об'єктів вже були опубліковані, по деяких вже укладені договори і розпочаті роботи. Також хочу відмітити, що в перший раз в цьому році передбачено фінансування на експлуатаційне утримання, тобто у нас є підписано 13 договорів на експлуатаційне утримання в кожному районі. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам у сумі понад 406 тисяч гривень заплановано відремонтувати 164 кілометри автомобільних доріг місцевого значення. З них 300 мільйонів гривень передбачено на капітальний і середній поточний ремонти, а 100 мільйонів – на експлуатацію і зимове утримання автошляхів. На сьогоднішній день у нас в роботі знаходиться 11 проєктів, з яких 10 на експертизі, і буде опубліковано, і план робіт розпочнеться орієнтовно серпень місяць. Це по 11.
По інших об'єктах це 28, це вже в процесі, в роботі. Деякі об'єкти вже виконуються на них роботи. Більше 2 мільярдів гривень піде на ремонт 162 кілометрів автомобільних доріг державного значення. На сьогодні службою автомобільних доріг у Закарпатті виконано робіт на суму понад мільярд гривень. Це автошляхи М-23 Берегово-Виноградів, Велика Копаня, М-24 Велика Добрунь-Мукачево-Берегова, контрольно-пропускний пункт Лужанка, М-25 КПП Соломоново, Велика Добрень-Яноші з під'їздом до контрольно-пропускного пункту Косини, Н-09 Мукачево-Рахів-Богородчани, Івано-Франківськ-Рогатин, Бібрка, Львів, Т-07-19 Іршава-Виноградів, Р-21 Долина-Хуст, Т-07-18 Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я. Майже половину коштів вже освоїли по дорогах державного значення. Виготовлений проєкт на ремонт відповідного об'єкту. Орієнтовною вартістю, яку передбачили з дорожнього фонду фінансування, це було до 15 мільйонів, але у зв'язку з тим, що виготовлений проєкт і проведена експертиза, вартість буде біля 8 мільйонів гривень. У Закарпатті обліковується понад 700 мостів на місцевих дорогах. Тобто, саме більша кількість мостів – це в нас, тому що гірська місцевість і ці потічки і річки, відповідно, потребують якось з'єднуватися і цими конструкціями. Відповідно, по програмі поки що інформації щодо фінансування в нас немає. Тобто, ми дали пропозицію по 50 аварійних мостах. Підняли питання й долі міжнародного аеропорту Ужгород та його перспектив. Так, угода про використання повітряного простору Словаччини Україною вже підписана. Черга за країною-сусідкою. Проте нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що антимонопольний комітет заборонив Закарпатській обласній раді дотувати збиткові рейси Ужгород-Київ. Буде не на шкоду бюджету обласному, від якого ми всі разом залежимо. Питання щодо правової позиції або відношення до як вони називаються, користувачі, напевно, послуг по аеродрому компанії «Мотор Січ», думаю, що неправильно. Треба було якийсь баланс інтересів витримувати. Це рішення, по суті, громади місцевої. Але чомусь антимонопольний комітет втручається в домовленості на рівні обласної громади і приватної організації і приймає рішення, що це незаконно. Ну, от з точки зору юриспруденції, як юрист, я скажу, що це за рамки моєго розуміння правового поля. На суму виділених коштів медичної субвенції майже 364 мільйони гривень заплановані такі заходи. Понад 225 мільйонів гривень піде на будівництво 37 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Майже 29 мільйонів на капремонт і реконструкцію в 15 амбулаторіях. Майже 90 мільйонів на закупівлю 179 автомобілів і 20 мільйонів гривень на придбання 236 комплектів обладнання для телемедичного консультування. 5 амбулаторій ми вже збудували і здали в експлуатацію. 10 на сьогоднішній день збудовані, відбувається благоустрій. І найближчий час вони по графіку будуть здані в експлуатацію, відкриті для наших медиків, для людей, які зможуть отримувати якісну медицину в сільських територіях. До кінця якого періоду? До цього року. Цього року, так. Да. 17 амбулаторій в процесі будівництва. У кожного є свій графік. Ну, хтось вікна ставить, хтось двері, хтось вже закінчує оздоблювані роботи. І 5 залишилися, які зараз в процедурі тендерів. Станом на 1 червня 2020 року використано 52% або майже 190 мільйонів гривень субвенції. Після звіту Олексій Гетманенко оголосив, що йде з посади першого заступника голови ОДА і заява вже підписана. Нагадаємо, до цього з посади очільника Департаменту охорони здоров'я пішла Єлизавета Біров. Торкнулася і стану системи освіти Украї. Найбільш проблемне питання – облаштування внутрішніх биралень обіцяли закрити цього року. Так, 102 шкільні туалети реконструюють за майже 27 мільйонів гривень. До 1 вересня цього року тривають заходи і буде створено 47 опорних шкіл на території Закарпатської області. Далі, в активній фазі надання, процес надання фінансової автономії закладам середньої освіти. Процес триває. Зараз оголошено і відкрито тендер на закупівлю автобусів,
їх за червень додатково було закуплено за кошти освітньої субвенції 3, це Рахівський район, і плюс по результатам тендерних закупівель область отримає 16 шкільних автобусів. 134 школи краю до 1 вересня 2020 року отримають нове обладнання для харчоблоків за рахунок цільової державної субвенції в розмірі понад 47 мільйонів гривень. Ольга Травіна доповіла, що здача знов краю йде нормальним ходом. Питання забезпечення автономії освітніх закладів та формування смарт-карти Закарпаття винесли на наступний звіт.